10 комплектів термобілизни вартістю 6 тисяч гривень передали військовим учні 10-го В-класу наукового ліцею Житомирської політехніки. Ми хотіли сказати вам дуже дякую за те, що ви даєте нам змогу тут знаходитися зараз, навчатися, посміхатися взагалі. І ми дуже раді, що ми можемо якось так зібратися і чимось хоч допомогти, зробити якийсь маленький вклад, але ми віримо, що він теж щось значить і для нас, і для вас. Дякую вам. Дякуємо вам. Ви молодці. Ви... Це дуже класно, що молодь в наш час допомагає армії, бо волонтери більш дають зараз військовим. Тому від нас з вами залежить наша перемога. Ми дякуємо вам за те, що ви теж є нашим тилом, крепким тилом. Ініціатива придбати термобілизну для воїнів була спільним рішенням учнів та батьків 10-го В-класу. До Дня вчителя. Зазвичай ми даруємо нашим вчителям квіти або якісь солодощі, але в цьому році ми вирішили подарувати нашим військовим термобілизну, тому що ми розуміємо, що їм зараз дуже тяжко в даний момент. І я вважаю, що кожен повинен допомагати нашій армії. Ну, в першу чергу просто показати те, що ми віримо в них і ми знаємо, що вони обов'язково переможуть. Це дуже важливо, що наша молодь, вона хоче допомагати, що вона намагається щось зробити. Це класно, бо заради цієї молоді ця війна, щоб вони жили в вільній країні. І ми, і вони. І в нас холодно, в нас морозно, і після обстрілів і десь і криші немає, десь тече, тому вона дуже допоможе. Дуже вам дякую. Дякую. Антоніна Тугас, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.